Для Пригожина невдалий похід на Москву не завершився. Бунт матиме згубні наслідки для власника ПВК «Вагнер», попри формальні обіцянки. Адже Федеральна служба безпеки Російської Федерації отримала завдання знищити ватажка ПВК «Вагнер» Євгена Пригожина після невдалого заколоту. Про це в інтерв'ю журналістам заявив начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. На питання журналістів, чи ліквідує Володимир Путін ватажка ПВК «Вагнер», Буданов заявив, що ФСБ отримала таке завдання. Ми знаємо, що ФСБ отримала завдання вбити його. Чи вдасться їм це зробити, побачимо з часом. Так чи інакше, всі такі потенційні замахи не будуть швидкими. Їм знадобиться певний час, щоб виробити правильні підходи і дійти до стадії, коли вони будуть готові до масштабної операції, заявив Буданов. Також Буданов пояснив, що означає будівництво табору вагнерівців в Білорусі. За його словами, масованого переїзду найманців у Білорусь не планують. Центр створюють для логістичних цілей. Там буде офіс та рекрутинговий центр для операцій ПВК «Вагнер» в Африці. Поступово в Африку передислокують більшість особового складу приватної військової компанії.